Вітання, друзі! Тож усіх вітаю з перемогою нашого боксера Оксана Усіка у поєдинку проти Джошуа в Лондоні. Дуже приємна була звістка. Єдине, що було неприємно, це реакція окремих представників нашого суспільства. Не буду казати саме кого, тому що їх чимало було, на його перемогу. Багато кого не влаштувала його позиція, наприклад, яку я також, в принципі, не поділяю політично. Але він боксер. І я гадаю, що порадіти перемозі все ж таки нашого українця, нехай навіть російськомовного, я також російськомовний. Але більш того, і менш тим, він отримав чемпіонське звання, чемпіонський пояс. Більш того, він планує наступний турнір вже провести у самому Києві на стадіоні Олімпійський. Чи це теж зрада, чи це теж ганьба? І дуже цікава така обставина, коли йому згадали те, що він російськомовний, хоча інтерв'ю він перед цим давав українською мовою. Але байдуже. Люди почали якісь шукати шухляди з якимось викривальним матеріалом і так далі. Але Жусік своїх поглядів ніколи не прикривав, на відміну від деяких політиків. Цікаво, що на сам турнір прибув і сумнозвісний мер столиці, і екс-боксер пан Кличко. І от мені цікаво, а чому ніхто не прокритикував самого Кличка про те, що він поїхав на поклон до Олександра Усіка, до начебто ворога України, зрадника, рускоговорящого? Чому ви його не закидали хейтами? Чи це не по фіншую, чи вам не давали на це завдання? Насправді фактів і прикрих речей дуже багато, і у нас суспільство викривлене у дві сторони. Одні люди щиро радіють перемозі нашого українського боксера, який, до речі, вийшов на ринг із написами «Сімферополь – це Україна». Але людям цього було замало. Те, що він станцював гопака, так само, як і олімпійський золотий чемпіон і депутат від «Слуги народу», знаєте, про кого я. Так, Усік не партійний, він не політик, і він має свою точку зору. А що, у нас заборонена інша точка зору? Чи у нас дозволена лише якась агітація своєї сторони, при цьому прикриваючись маскою патріотизму і носінням вишиванки? Так і у вас не всіх є вишиванка, шановні. У нас проблема в іншому. У нас проблема в полярності суспільства, у критичному мисленні, яке у нас фактично відсутнє. І, звісно, політики цим дуже вправно і чудово коригуються. Скільки у нас націоналістичних різних партій, які просто заробляють на грантах закордонних, на діаспорі. Та й певен, що і сама діаспора не зовсім розуміє ситуацію у самій Україні. Тому що коли вони до нас приїздять, то усі їм посміхаються за їхні ж гроші. І розповідають, яка Україна цвітуща країна. А коли іноземці до нас приїздять і дивуються нашому рівню невихованості і сміття, то це нас дивує? Подумайте над цим, коли будете писати якісь пости з звинуваченнями боксера у його іновірності. Взагалі, яка в біса різниця? Бог для вас усіх один. Я особисто атеїст, і мені пофіг на те, хто є православний чи католик. Я спілкуюся з усіма. Тож, думайте головою і вчіться критичному мисленню. Тому що в академії Петра Великого цього не навчать. А вас використають наступного разу на Майдані як гарматне м'ясо. Думайте. Слава Україні!